проект для криворіжців і також проект для людей, які приїхали з Донецької та Луганської області. Тобто це переселенці, які зараз живуть в Кривому Розі, їх зараз багато. І ми зробили цей проект для того, щоб цим людям було комфортніше жити у нас. А як же ж зробити комфортно, як не під час готування їжі? Коли разом люди готують їжу, це завжди якісь викликає позитивні емоції, особливо коли вони потім її їдять. От сьогодні ми були в такому заведенні, як називається Shelter Plus. Я в великому восторгу, нам проводили майстер-клас. Ми всі вместе готовили замечательные роли, готовили замечательные печенье і молочні коктейлі. Мені все дуже понравилось, ребята дуже приємні. Нам проводили небольшу екскурсію по зданию. Они делают очень много для людей, для детей, для маленьких, для взрослых, для детей подросткового возраста. Они вообще на самом деле очень большие молодцы. И, ну, мне кажется, не каждый бы смог так, как они. Желаю им только процветания, всего хорошего, все было замечательно. Спасибо вам большое. Я на этом проекте занималась тем, что готовила всякие разные блюда, узнавала новые. Мне очень нравилось готовить, а потом пробовать вкус того, что мы приготовили. Это было классно. Ну, тут хорошие люди, добрые, смешные. Тут можно узнать много новых рецептов. Но я научилась, как делать чай айс-ти и брауни. Мне кажется, что этот проект будет интересен именно тем, что вот дома на кухне одному готовить как-то скучно, а тут можно там пообщаться, вот, познакомиться с новыми людьми, там для себя даже что-то интересное узнать. Люди на проекті приходять, готують, проявляють свою творчість, спілкуються під час приготування блюд. І потім в кінці ми обговоримо, як це було, ми це їмо і насолоджуємося таким спілкуванням і такою атмосферою легкості і невимушеності. Мені дуже це подобалося. Спочатку приготовили молочні коктейлі. Ми готовили роли, делали печенье и молочный коктейль. Все было очень вкусно, здорово, прикольно. Мне все хорошо понравилось, мне понравилось, как мы делали роллы. Ну и мы потом в конце получили вот такие дипломы. Вот такие. Мне все понравилось тут, потому что тут очень хорошо, красиво. Спасибо вам за это все. Проект был очень интересный. Много вкусных рецептов. Кстати, очень много новых для меня. Вот. Он как бы в себе соединил, скажем так, кулинарию и общение. То есть много было разноплановых, интересных людей. Побольше, естественно, таких проектов. И, ну, хотелось бы, наверное, поучаствовать в дальнейшем, я думаю, даже в качестве волонтера, в чем-то подобном. Ми розуміємо, що переселенців багато в Кривому Розі, тому ми набираємо такі групи, щоб там були і переселенці, і криворіжці, щоб коли люди з Донецької та Луганської областей, вони під час проєкту, під час діяльності цієї всієї, вони почували себе краще і знаходили нових друзів, знаходили нові якісь інтереси, зав'язували нові знайомства.